Урочисту дату в Україні відзначили яскраво та гучно. Як усе було, знають перші про головне. Це герой України, це людина, яка наближала незалежність. І сьогодні в незалежній Україні ми вшановуємо Степана Бандеру, як і інших героїв минулого. У руках смолоскипи, як символ свободи, під барабанний стукіт скандують націоналістичні гасла. Кількатисячною колоною йдуть серед містям столиці, палають і фаєри. Святковий Хрещатик умить опиняється в димовій завісі. Те, що раніше здавалося Бандера, це ідеї більше для Західної України, це зараз розвінчено, тому що реальність і війна показала, які є справжні герої сучасної України. А завершується акція виконанням українського гімну. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького рода. Відзначили уродини символу українського націоналізму і в Слов'янську. До вже традиційного смолоскипного маршу долучилися сотні містян. Під кінець ходи влаштували мітинг, згадали героїв, полегли за Україну і в тих далеких війнах, і в сучасній. І вкотре наголосили – Донбас – це Україна. Антон Куцуконь, Тетяна Гаврилюк, Павло Волошко, Антон Андрущенко – перші про головне. Січня 2019 року у Києві відбулася щорічна традиційна смолоскипна хода, приурочена до 110-ї річниці з дня народження українського політичного діяча, лідера організації українських націоналістів Степана Бандери. Близько 2000 людей прийшли з ходою від парку Тараса Шевченка до Майдану Незалежності. В руках запалені смолоскипи, червоно-чорні прапори та портрет Степана Бандери. Степана Бандери тричі! Сьогодні для всіх українських націоналістів дуже поважне свято – день народження Степана Бандери. Хто такий Степан Бандера і, власне, ваше відношення? Провідник нашого націоналістичного руху. Якраз він перший піднімав питання України, незалежності її. Все робив для цього, своє життя на це поклав. Я українець, я вже в тому віці, я маю пам'ятати історію України. Сьогодні знаменний день, це 110-та річниця з дня народження провідника української нації Степана Андрійовича Бандери. Тобто я тут і не уявляю себе саме в цей час в іншому місці. 10-й рік поспіль, тобто це вже традиція. Дехто наголошує, що міфи про те, що Бандера був фашистом та терористом, насаджені Росією. На жаль, постать ця була увінчена купою міфів з Москви, і люди вважають, що це зрадник, фашист, але спитаємо себе, кого він зрадив, якщо він воював за свою землю, за свою родину, його батька закатували більшовики, він був капеланом. Ця людина дійсно боролася за ідеали української країни. На ході зустріли мешканця Казахстану. Його сюди привели друзі, щоб дізнатися справжню історію Бандери, не викривлену. Інформації про Степана Бандера черпають з телевізії Росії. Тобто все те, що та помойка, скажімо так, яка йде інформаційна зі сторони Росії для своїх граждан, да, там, з цілею очернити там, значить, Україну, там, героїв України. Все это как бы потребляется и казахстанскими слушателями в полном объеме, и, соответственно, правдивой информации нет. І там все іскажено. Думки перехожих, які не брали участь у ході, щодо важливості заходу, різнились. Хоча сама акція, кажуть, їм не заважає. Ну, це дуже важливо для української молоді насправді. Ну, позитивно ставлюся до таких подій. Негативно ніяк немає, тому що вдруг це не заважають. Ні. Нас навчили, що Бандера був націоналіст, і він був нам як ворог, а тепер його прославляють. І так як я виросла при комсомолі, мене все-таки я більш схильна до того часу, чим зараз. Така думка і лишилась у вас поки що щодо нього. Да.
Степан Бандера був лідером українських націоналістів, боровся за незалежність України. Був ув'язаний і кілька років провів у концтаборі. Останні роки свого життя провів у Мюнхені, де у 59-му його вбив радянський агент. Цей 2019 рік у Львівській області вже оголосили роком Степана Бандери. А зі смолоскипами і портретами на його честь пройшлися вулицями Львова, Дніпра, Слов'янська та інших міст України. Вікторія Рошина, Сергій Дунда для Громадського. Thank you.